Тадечик вже проснувся. Тадеюсь, де ти є? Ми взяли собі квиточки на колесо огляду і будемо разом з ним зараз іти. Ех, кума, ви можете застрягнути. Проходите, присідає. Я не знаю, чи я буду щось замітити, чи я буду закрию очі, і все. Мама, який ви кульок шукаєте? Як мені стане зла. Я казала, що я не хочу їхати на тому. Ні, сідайте, поїдете, поїдете. Для мене то хіба стрес, а не якась насолода. Тримайте дітей. Біжи, біжи, біжи до мами. Тадайчик, біжи, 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 біжи. Тадайчик, коротше, впав трошки, але найбільше відпочиває він. Решта всі біля нього ходять і бігають. Коротше, їдеш на гостину, візьми собі дитину. Знаєте, як то кажуть, ти ж не відпочинеш на собі дитину. То не відпочинеш точно. Ми спочатку думали, чи їхати від колеса огляду на таксі, але мама каже, краще пройдемося. Щось було. Ми поїхали і б не побачили тої краси. Не подихали б такого свіжого гірського повітря. Не побачили би, як люди стрибають з цієї штуки, не намилувалися би тут такою, бачите, красивою природою, таким красивим шляхом, сосною, річкою. О, така то в нас краса. Ще трошки ми вже дійдемо до центру і підемо кудись пообідаємо, бо ми ще сьогодні не обідали, тільки на сніданку були. Їмо собі гарячий шоколад з миндалевими пластівцями і проходимося ще тут базарчиком. Тут так красивенько. Завела, щоб дівчата мої подивилися. Я вже тут була. Тут у нас гарна така водичка тече. Туди я трошки посадила в візочок. Баба Оксана, що вже шукаєте? Баба Оксана щось хоче дати татечку, щоб він бавився. Але він так буде чемно і тихо, як не знати що. Що тут є сніг, бачите? Ви маєте бути зараз в стані ейфорії, відчувати щастя цієї вершини. Баби, не чіпай, маєш маму і хресну. Баба та насолоди краєвидами. Ми це вже спускаємось, бо також тут можна. Ні, тут для мене то більше, ви мене тут того не купите, я вам говорю. Останній раз, що я їхала, я перше виходжу з того колеса. Я отримала емоції якісь. Є страх від висоти, не рекомендую сідати. То хіба тільки стрес, більше нічого. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо.
прийшли ми вже в номер. Думали кудись йти пообідати. От, але зрозуміли, що найсмачніше нам тут. Точніше, нам тут просто дуже смачно. Тому навіть нічого не будемо перебирати, вибирати. Зараз собі знімемо верхній одяг і підемо в наш ресторанчик обідати. Якраз всі роздягаються. Що ти кричиш? Коротше, задай мені вже на кожній історії скричать і плаче, це просто якийсь капець. Я казала, більше не візьму його з собою, він такий нечемний. Я хіба тут з ним змучилася, а не відпочила. Але мама зарієте. Чого-небудь, розумієте? Ну чого-небудь. Ну що тут таке має бути? Знаєте, я вам дуже хочу порадити дійсно цей готель, тому що нам прям прекрасно тут. Сподобалося. Нереально. І персонал дуже привітний, і добрий день, і гарного вам дня, і так, і сяк, і тут і в ресторані дуже вічливий. Тут дуже так комфортно, затишно, чисто, смачно, ну просто. Одним словом, все супер. Все супер, ми дуже-дуже задоволені, насправді готель прекрасний, харчування, люди, розташування. Краса, дійсно, от красота. Ах,